Підготовка до президентських виборів в Україні вийшла на фінішну пряму. У Києві виготовляють останню партію бюлетенів. Бланки для голосування друкують спеціальними чорнилами. Вони мають кілька ступенів захисту, тож підробити документи практично неможливо. Вже найближчими вихідними бюлетені почнуть привозити по всіх регіонах. 25 травня виборчі дільниці відкриють по всій Україні, крім тимчасово окупованої території Криму. Жителі півострова зможуть проголосувати на материковій частині країни, на будь-якій зручній для себе дільниці. Попередньо до 19 травня, написавши заяву з таким проханням до відділення Держреєстру виборців. Їх 725 по всій країні. А ось на сході голосування пройде під посиленою охороною силовиків, кажуть у Центрвиборчкомі. Ми сподіваємось, що Центральні виборчі комісії разом з іншими компетентними державними органами, зокрема органами Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України, вдасться забезпечити належну доставку виборчих бюлетенів як до центрів Держспецзв'язку у відповідних регіонах України, так і до окружних виборчих комісій, а згодом і до дільничних виборчих комісій. Голова ЦВК також відзначив, що президентські вибори 2014 стануть найдешевшими в історії. За його словами, кандидати витратили на агітацію на вулицях і у ЗМІ рекордно мало грошей.